Сьогодні в Україні немає, мабуть, жодної людини, якій не потрібна була б медична допомога, адже стрес і паніка, якими щодня накриває всіх українців, загострюють наші хвороби, особливо хронічні. І якщо люди, які живуть в більш-менш спокійних регіонах, мають майже необмежений доступ до лікарів, то жителі прифронтових районів у цьому дуже сильно обмежені. Гостя нашої програми – лікарка, яка на волонтерських засадах їздить до деокупованих міст і селищ, до тих людей, які живуть ледь не на лінії вогню. Оксана Виговська сьогодні – героїня програми «Обличчя». Оксана Виговська – лікарка-інфекціоніст, доктор медичних наук, професорка. На початку Великої війни зрозуміла, що її знання і вміння вкрай потрібні там, звідки через воєнні дії зникла медицина. Тож лікарка приєдналась до міжнародної благодійної місії «Фріда». Це ізраїльсько-український медичний волонтерський проєкт, який об'єднав сотні різних лікарів. Разом з колегами Оксана Виговська їздить прифронтовими та деокупованими районами, щоб надати таку потрібну допомогу людям, які лишаються жити під обстрілами. Отже, ви одна з лікарів місії «Фріда». Це україно-ізраїльська місія, яка допомагає людям на деокупованих і прифронтових територіях. Хочу про останнє ваше відрядження поговорити. Це Лиман був, правильно? Так. Що там зараз? Це був Лиман, це було перед цим була Константинівка, це було ще селище Новоселівка. Різні були завдання. Був огляд цивільного населення, ну і огляд також наших військових. А, тобто і військові до вас приходять? До нас приходять військові, і в Лимані це була наша така перша місія, коли цілеспрямовано ми саме їздили оглядати військових. Ага. Частина нашої команди. Так, і що військові з чим приходять? Це хвороби окопів, мабуть, да, в першу чергу? Це різноманітна патологія, в першу чергу загострення всієї тої хронічної патології, ну, яку вони нажили до цього часу. Дуже часто, да, абсолютно, це все-таки там біля, або плече болить, або бік, або спина, поперек. Ну, чому? Тому що такі умови, все важке вони носять. Часто це захворювання шлунково-кишкового тракту, також зрозуміло, це пов'язано зі стресом, пов'язано з харчуванням. Їх можна хоч якось підлікувати зараз? Абсолютно. Я розумію, що повністю вилікувати в тих умовах не можна, але ну, хоч якось покращити. Абсолютно. Якраз от наша робота направлена на те, щоб покращити їхній стан, щоб надати їм допомогу, зняти ті симптоми, стани, які у них є, зняти біль, зняти, наприклад, ту же печію, різні стани. Ну, поговорити, сказати, усміхнутися один одному, сказати добрі слова, підтримати один одного. Ага, тобто ще й робота психолога також. Абсолютно. У вас там є, не лише лікаря, який надає допомогу. Цивільні, от ви приїжджаєте, Лиман, прифронтове місто, кожного дня обстріли. Я думаю, що і ви там. Ну, я в Лимані вже п'ятий раз. Ага, і також, я думаю, десь поруч прилітало, поки ви ввели. Як завжди, ну. Приходять люди з дітьми, дуже багато дітей. Чому там досі діти живуть? Тому що це дуже складне питання. Це таке питання, яке дискутабельне у кожного. Я говорила з волонтерами, наприклад, ну, які в Константинівці. У них на це своє бачення. Тому що в більшості випадків батьки бояться кудись їхати. І вони бояться зрушити з місця, яке їм рідне, нехай воно напівзруйноване. Або у частини ж домівки взагалі немає, бо така домівка якби сумнівна. Тому що, наприклад, в Лимані немає практично жодного оцілілого будинку. Вони бояться невідомого стану. Вони бояться, вони говорять, тут ми вже знаємо як, ми знаємо, де ховатися, ми знаємо сусідів, ми знаємо все. А от куди ми поїдемо? А чи нас там чекають? А за що ми будемо жити? А як ми будемо жити? І оці питання. Але достатньо багато родин, тому що я почала їздити на Донеччину, або жовтень кінець, або це був листопад. Угу. І вже багато родин переїхало.
Холодна осінь, так? І попереду знову чекає на нас, і ви кажете, що напівзруйновані будинки, де живуть Абсолютно. Діти. І вони ж, мабуть, приходять не дуже здорові до вас. По-різному. Дуже приємно, що, наприклад, в Лимані діти вакцинуються, і вони приходять на щеплення. І на щеплення не лише планові, а й такі додаткові. Тобто це здорові діти. І в більшості превалюють, якщо ми говоримо про Лиман, це дітки здорові. Тобто батьки піклуються про них. І в Лимані є дуже чудова медсестра, яка весь свій контингент дітей знає. Ну, мабуть, це вже зараз, коли дуже багато їздить місій туди і так далі. Ви коли вперше приїхали, давайте згадаємо, як ви взагалі долучилися до місії Фріда, і от ваша перша поїздка, в якому стані тоді приходили люди, які після окупації півроку або більше нічого не отримували там від росіян? Що це було? Ну, долучилася я до Фріди, це було дуже цікаво, це був червень. Минулого року, коли я поверталася з Харкова, коли я відвозила в Харків гуманітарну допомогу, коли я побачила Харків, для мене незвичний, порожній, повністю обстріляний, допомогу я везла своїм студентам-бойовим медикам, які знаходилися на нулі в сторону Ізюма. І оскільки в мене ще залишилось, тому що я планувала допомогу віддати повністю в один шпиталь прифронтовий, але поступило дуже багато поранених, і місця не було, відповідно, допомога залишилася. І цю допомогу я везла в Харків, в харківські шпиталі, і вже повертаючись звідти, до мене зателефонували мої колеги з Фріди, і запропонувала долучитися до місії. Отак я потрапила до Фріду. А до Харкова це просто тому, що позвонили вам ваші студенти і сказали, треба допомога, і ви туди і рушили. Ні, це якби ще є предісторія. Я з 25 лютого стала лікарем територіальної оборони, щит Василькова. Тобто доля мене, хоч я киянка, знаходилася в Києві, але доля мене закинула до Василькова. Це під Києвом недалеко? Це під Києвом недалеко. Ми знаємо, що це одне з тих міст, яке перше прийняло удар. І спочатку у нас був медичний пункт. Через місяць я організувала медичний шпиталь, який функціонує до цих пір. І ТРО «Щит Василькова» також є і функціонує. Тобто моя от така місія почалася звідти. Я не припиняю свою діяльність там також, але і звідти відповідно почалося оце співробітництво, це волонтерство, гуманітарна допомога. І перші виїзні місії, перший виїзд це був в Чорнобиль якраз в перший день його деокупації. Так, і давайте тоді по черзі. Так, Чорнобиль, деокупація. Це ви поїхали, надавати допомогу місцевому населенню. Нас пропустили, тому що з нами був людина, яка розміновує, тому що це була в першу чергу наша безпека. Там достатньо багато було місцевих, яких всіх ми, я була, як лікар була я одна. Всіх оглянула, переслухала, ліки, їжу, продукти, все пороздавали. Там небагато і так було людей, в принципі, в цій зоні. І вони там пережили окупацію. Вони пережили доволі серйозну, жорстку окупацію, з їх слів. Що там було, що розповідали? Вони розповідали, що їм було дуже багато було росіян. Вони шукали у них ліки, продукти, зброю. Тобто постійні обшуки, постійна така... психологічна. У них не було зв'язку, телефони не працювали, і мобільний зв'язок також практично був відсутній. Просто так. Росіян, мабуть, було більше, ніж людей, які там живуть. Я думаю, що в рази дуже багато. Не в один. Далі після Чорнобиля ви Далі поїхали... після Чорнобиля я не можу згадати, які це ще були. Але це була Київська область, це все була деокупована Київська область. Потім Харків. Харків і місія Фріда. І коли Фріда. Вже з Фрідою ви поїхали, давайте повернемося до цього. Отже, деокупована територія. По-перше, хочу сказати, що все залежало від того, від місця.
Ну, ми були практично в усіх населених пунктах, тобто різні населені пункти, вони були зруйновані на різний відсоток. Практично кругом була зруйнована школа, дитячий садок, лікарня. Тобто все важливе – це так звана критична інфраструктура, будинки, зрозуміло, доступ до електроенергії. Люди були різні, по-різному вони до нас відносилися, по-різному вони, оцей ступінь довіри. Були, наприклад... Боялися вас? Чи з опаскою так відносилися? З опаскою. Ну, були перші катівні, про які ми не знали. І, наприклад, мені мій син, який одночасно зі мною приймав участь в місії, навіть не сказав, що він світлини, наприклад, які побачив світ, то деякі його світлини, що коли я приймала діток, то він ходив і, ну, перша катівня, яку він побачив в його житті. Чи траплялися люди, які зазнали якихось тортур від росіян, чи, можливо, з іншими такими серйозними дуже і психологічними проблемами зверталися? У мене особисто були пацієнти, які були поранені. З слідами тортур у мене таких пацієнтів не було. З психологічними проблемами не в будь-якому регіоні, це і Харківщина, і Запорізька область, і Донецька, дуже було багато пацієнтів з порушенням сну, з тривогою, з депресією. В Запорізькій області у мене було 2 підлітка з суїцидальними думками. Були жінки, які завагітніли від росіян. Була така ситуація, ми вже не лізли сильно в душу, не запитували, як це сталося. Наші акушер-гінекологи допомагали їм робити переривання вагітності. А тобто, я так розумію, що, мабуть, якщо були і вагітні, то були і ті, хто постраждав від насилля. Ми ж розуміємо, що так. Що просто не кожен готовий про це сказати відразу. А ми ж приїхали практично відразу. Комусь потрібен час, щоб самому з цією думкою житися, а потім її вже транслювати лікарю. І багато таких? Достатньо. Просто я розумію, що є офіційна статистика, а є ще багато дівчат, які досі мовчать. Абсолютно. І просто зламані психологічно і не можуть звернутися. Що робити в такий момент? От як зробити перший крок? Давайте про це поговоримо до лікаря, до психолога, ну, до будь-якого лікаря, який, в принципі, може допомогти. Мені здається, що ситуація зараз покращилася, тому що вони вже розуміють, що вони не одні. Є різні лікарі. Їздять лікарі з достатньої кількості організацій. Частіше це лікарі одні й ті самі. Тобто вони звикають до обличчя, відповідно вони звикають до тебе. І тому цей ступінь довіри, він уже набагато більший. І тут дуже багато залежить від лікаря, наскільки навіть не від його професіоналізму, а від його життєвого досвіду. Тобто наскільки він уважний і наскільки він по міміці, по жестам, по поведінці може зрозуміти, є проблема і немає проблеми. Буває дуже достатньо просто підійти людину, ну, прибняти і сказати, що ти не сама. Або що ми обов'язково повернемося і все буде добре. Або, наприклад, я пам'ятаю, коли я перший раз везла речі і смаколики діткам. Ну, я ж не розуміла, який вік, як мене зустрінуть. А вже наступний раз, коли я їхала, це була в Сіверськ, це вже було конкретно родина, бо я прекрасно розуміла, де хто. І це вже було зовсім інше. І вони всі виїхали. От всі родини з дітками, якими я опікувалася в Сіверську, вони, наприклад, всі евакуювалися.
Ви змогли донести їм важливість, мабуть, да, евакуації? Ну, я думаю, що разом із волонтерами, які займаються евакуацією, ну, сподіваюся, що моя участь також, що я дотична до цього. Є історія якась родини, що ви досі спілкуєтеся з ними, ваші підопічні, хтось або пацієнти на тих територіях, знаєте, постійні вже. От ви приїжджаєте, він обов'язково приходить, якось відслідковуєте його життя. Є пацієнти, які приносять, ну, обов'язково запитують, коли ви приїдете, тобто пиріг печуть для всіх лікарів, або там, ну, щось приносять. Тобто вони тебе чекають. Є. Це приємно, звісно. Да. Якась історія, яка досі не виходить з голови? Кожна поїздка – це окрема історія. Але ми ж їздимо, як і лікарі, тому цінним є допомогти не лише психологічно, а допомогти і в професійному плані. Тобто для мене важливо те, що, наприклад, коли приходить мама дитини, де навіть до війни не був встановлений діагноз, де вона була по різним лікарям, а очевидного чомусь не побачили, або, наприклад, мама не зрозуміла, що потрібно звернутися саме до лікаря-генетика, і цьому не придала велике значення. І ти складаєш пазли в одну картинку і говориш, що ти вважаєш, проблема тут, і потрібно рухатися в такому напрямку. Оце більш, ну, якби запам'ятовується професійно. Щодо хвороб, так, ми розуміємо, що зараз знову осінь, знову дітки будуть хворіти, звичайно, сезонна простуда, вона по всій країні, і в деокупованих, недеокупованих, але там, при фронтових зонах, це набагато гостріше буде, тому що дуже багато часу дітки проводять в підвалі. Але ми знаємо, що може бути і блекаут, і в холоді будуть і київські дітки, і на заході, і так далі. Якась профілактична робота має бути, що навіть вдома з батьками, щоб зменшити ризик і наслідки? Ну, я думаю, що в зв'язку з тим, що їх не так багато, як було до початку війни, в зв'язку з тим, що їх менше у них ризиків. Плюс вони все-таки щеплені, хто хоче, і ми щеплюємо проти грипу, тому оці речі приводять до того, що зменшується ймовірність захворіти на гострі респіраторні захворювання. Ну і батьки дуже часто просять, запитують якісь вітамінчики або що їм робити для того, щоб зміцнювати імунітет. Угу. Тобто просто звичайні такі процедури, як так? Завжди, і щеплення. Немає значення, де ти, чи ти в Києві, чи ти у Львові, чи ти в Лімані. Угу. Але ж там все одно є такі підвальні хвороби в діток, мабуть, так? Трапляються і в дорослих. Трапляються і в дорослих, але, ну, частіше це кашель, це астматичні стани. В людей там не лише легеневі захворювання, шкірні, є ж шкірні, грибкові. Так, артрити, але є такі люди, які просто вже більше року живуть в підвалі. Є. Як от можна жити нормально, якось адаптуватися до цього, щось робити, щоб не нашкодити собі, чи взагалі таке можливе? Тому що досі багато людей при фронтових регіонах, вони, ну, більшу частину дня проводять під землею. Ну, вони виходять на вулицю, гріються на сонечку, при можливості більше часу проводять на вулиці. Тому це також має значення, тому що вітамін D. Вони стараються харчуватися, літо врожайне. І це є надія, що все-таки це дасть їм можливість накопичити на зиму вітамінів і мікроелементів. Угу. А цього вистачить, так? Да? Ну, тобто ви приїжджаєте там в ці регіони, там дійсно всі городину висаджують, да? В прифронтових регіонах. Тобто є нормальна можливість харчуватися зараз. Є, да. Бо я спілкувався, ну, принаймні мені так розповідали волонтери, що вони в якесь село там прифронтове приїжджають, або містечко, скоріше, тому що в селі є город. В селі є город, містечко. А в містечко от вони їдять макарони, тушонку, що їм привозять. Тобто, як про різноманіття раціону, там важко, ну, да, говорити. Тобто, оскільки я останні місці, це були, ну, селища, тому у мене були всі з городиною. Да, в містах, да. Це доволі важко. Доволі важко. Не можу не спитати,
Ви лікар-інфекціоніст, головний ваш профіль. Да. Як ми перемогли ковід? Ми були одні з перших, так, де все відмінилося, всі ці карантинні заходи і так далі. Як це нам вдалося? Не дивлячись на те, що ще все рівно залишається дуже велика кількість запитань, я вважаю, що ми спрацювали просто дуже чітко, правильно, хоч були нюанси. Але ми дуже швидко переформатувалися і роботу переформатували. І лікарі у нас діяли по протоколам. І протоколи, які у нас були, вони враховували все. Не дивлячись, я пам'ятаю перших пацієнтів, перші помилки. Це все враховувалося. І лікарі, не лише ж інфекціоністи лікували ковід. Тобто лікарі дуже хотіли вчитися. Я зі своїми колегами, інфекціоністами, проводила дуже велику кількість тренінгів від різних організацій, від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Саме по тактиці, по поведенню пацієнта в домашніх умовах, по тому, як правильно, як зрозуміти, цього госпіталізувати, цього пацієнта не госпіталізувати. Я вважаю, що у нас все-таки рівень допомоги був дуже високий, і у нас була доступність до допомоги. Так, звісно. Ну і те, що лікарі швидко навчалися. І лікарі швидко навчалися. І щеплення, те, що у нас все-таки більшість пацієнтів були засоби масової інформації. Дякуємо вам за висвітлення. І люди все-таки вже розуміли, що такі симптоми, можливо, ковід, треба звертатись до лікаря. Зараз він є, взагалі існує, тобто да. Правильно, він да. Вже залишився. Є випадки ковіду, є. Але вони вже не такі страшні. Вони різні. Різні бувають. Да. Різного ступеня тяжкості. Я до того, чи треба все ж таки досі робити щеплення, бустери і так далі. Чекаємо зараз рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка саме працює над цим питанням. Думаю, що в зв'язку з тим, що вірус, це така ситуація, вірус веде себе так, як звичайний вірус, до якого ми адаптувалися, але ми розуміємо, що нові штами формуються, тому що вірус видозмінюється, і вакцинація ж до грипу залишилася. Точно так само залишиться вакцинація і до ковіду. А всі ці чутки про нібито якийсь новий штам і восени, різні ЗМІ пишуть, що може бути нова хвиля коронавірусу, важка, з великою кількістю захворювань. Чи це лише просто припущення і слухи? Я, чому така ситуація? Тому що про це пишуть засоби масової інформації країн Європи, про те, що у них в тих же Сполучених Штатах, що відмічається вже збільшення кількості хворих, нові випадки і такі-то. І тому ми розуміємо, що, а особливо враховуючи зараз те, що Україна, через нас проходить дуже велика кількість людей з різних країн. І ми розуміємо, що хтось може привезти, тому ймовірність є. Тобто також потрібно бути обережними зараз восени. Маски, можливо, і не носити, але краще скупчення людей, особливо уникати. Ви професор, викладач одного з найпопулярніших наших вузів медичних країни. Через війну важко стало навчати майбутніх лікарів? Тому що я розумію, лікар має бути на парі. Він має дивитися, спілкуватися онлайн. Відверто кажучи, мені б не хотілося, щоб мене потім лікував лікар, який навчався онлайн. Як зараз взагалі можна готувати нові медичні кадри? Ще весь минулий рік, наприклад, в нашому університеті навчання було в дистанційно змішаному форматі, тобто не лише онлайн, а була можливість навчатися в аудиторіях, у нас були сховища, у нас були можливості забезпечити безпеку наших студентів. І всі студенти, які хотіли, мали можливість, вони приходили на пари. Їм дуже це подобалося. От, наприклад, я англомовний викладач, у мене було достатньо багато англомовних студентів, тобто з інших країн, які залишилися в Україні, її не покинули. І вони з великим задоволенням приходили на пари. Вони один з одним спілкувалися, з тобою спілкувалися. Це, до речі, психологічно дуже гарно впливало.
За цей час всі кафедри додатково створювали можливість відпрацювати практичні навики. Тобто додатково в різного формату працювати руками. Звісно, онлайн-навчання, воно внесло свої корективи і пошук можливостей і шляхів для того, як же навчити онлайн практичним навичкам. І це вже було таке запитання для викладача. Тобто це вже розвиток педагогічної майстерності в тебе як у викладача, як лікаря онлайн навчити. Це також... це як? Це що ви робили? Камерою там показували? Ну, наприклад, я знаю, що на якомусь курсі, там, ти, коли анатомію вивчаєш, ти йдеш до патологоанатома і так далі. Тобто як це можна онлайн зробити? Поставити камери, зробити трансляції? Ну, можна поставити камеру, зробити трансляцію. Можна також трансляцію зробити біля ліжка хворого, якщо він не заперечує його батьки. Можна зробити дуже елементарно і просто, наприклад, я так робила. Я давала фрагмент фільму. Доктор Хаус дуже зайшов, тому що там він же взагалі-то інфекціоніст насправді тут. Багато фрагментів, тобто передивіться і скажіть мені, а що тут правильно, де помилка, де неправильно, де який діагноз, а чому? А от що він робив, він це правильно робив, чи тут зроблена помилка? Я знаю, наприклад, що ми колеги з кафедри педіатрії також використовували фрагменти фільмів. Можна робити певну маніпуляцію і на подушці. Ну, тобто вже шукали різні такі засоби. Ну, я про такий метод не чув, щоб серіали допомагали вчитися. Це прикольно. Ні, ну так ж не повністю дивимося серіал. Ну, я розумію, дивимося фрагменти. Я зрозуміла, що він же тематичний. Але це круто. І круто те, що ви сказали, що іноземці залишаються в наших медах і нікуди не їдуть. Я думаю, що вони, нормально, щоб вони злякалися і поїхали. Це нормально. Да, частина поїхала, частина залишилася. Ну і з 1 вересня навчання у нас, наприклад, в університеті в очному форматі. Тобто вже всі виходять в аудиторії і вчаться в аудиторіях. Це прекрасно. А про відтік взагалі лікарів, яких не студентів, а досвідчених, класних спеціалістів, я знаю, що доволі багато поїхали за кордон. Я розумію, що багато з них професіонали, і вони затребувані там будуть. Ми їх не зможемо повернути. Відтік лікарів, при тому різних спеціальностей моєї, в тому числі, є. Частина лікарів в армії. Надають допомогу нашим хлопцям і дівчатам. Як ми можемо справитися? Ну, до нас приїжджають лікарі-волонтери. І фахівці дуже досвідчені, дуже відомі, навіть інколи ексклюзивні в своєму роді. Вони з великим задоволенням приїжджають, надають допомогу, вони з великим задоволенням навчають. Тому це можливості, яких у нас раніше не було, або вони не були такі доступні. Це зміна світогляду студентства. Студенти, які також активно волонтерять, активно надають медичну допомогу в зоні або бойових дій, або прифронтових територіях. Тобто вони дуже швидко розуміють і подорослішали. Вони розуміють, що їм теж потрібні знання для того, щоб допомогти. Вони також використовують ці всі можливості, тому ті, хто вчаться, ті, хто хочуть залишитись тут і бути лікарями, вони дуже швидко розвиваються. Ну, в лікарю прийдеться, і все до того йде. І про це говорилось дуже давно, що можна рости так, да, по вертикалі або по горизонталі. Тобто є зростання по горизонталі, коли ти фахівець, і ти розумієш, що ну, не лише ти можеш лікувати дітей, і в тебе є група, якій треба надавати допомогу. А що є потреба в сімейних лікарях? Тобто лікарі дуже часто йдуть на спеціалізацію. Вони зараз, я називаю їх такими, не перекладу більш правильно, багатофункціональними. Тобто коли і дорослий прийом, дитячий прийом, коли це може бути неврологія, коли це може бути психіатрія, коли це одночасно може там бути кардіологія. Це добре, це дає можливість перекрити. І якраз охопити, надати допомогу по різним напрямкам.
Да, дефіцит. Хоча поверхнево. Ну, хоч би зріз зробити. Так. Тобто, що головне на першому етапі? Ми ж говоримо про не висококваліфіковану медичну допомогу, а про перший етап. Діагностувати, подивитися, де критично госпіталізувати. У нас також бувають госпіталізації не одна під час прийому. Направити до потрібного фахівця і сказати, да, ви можете почекати, але вам потрібно прооперуватися там, впродовж такого терміну. А є, де ти говориш, вибачте, а ви не можете почекати, вам вже потрібно бути прооперованим. Де направити до онколога, тому що онкологія – це окрема тема. Де направити до іншого фахівця і сказати, тут достатньо, ви поприймаєте ліки, все буде добре, ми приїдемо через місяць, не я приїду, приїде хтось, прийдете, подивимося, чи тиск у вас нормалізувався, цукор нормалізувався. От, до речі, є такі лайфхаки у моїх колег сімейних лікарів, коли вперше встановлена гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, то це такий набір лікаря-волонтера. І нормально дали ліки, все дуже стабілізувалося, люди різного віку приходять, у них все дуже добре. Тобто тут залежить, а є де колеги оперують, тобто пацієнти приїжджають до Києва. Або, наприклад, лікарі ж у нас з усієї України, де ближче, до Запоріжжя чи до Харкова, чи там до Дніпра. Ну, тут варто дійсно знати інші якісь сфери медичні, порадити хоча б до кого потрібно поїхати, звернутися, до якого абсолютно лікаря. Я знаю, що багато іноземців в місії Фріда, і вони не лише тут на місці навчають наших лікарів, а ще й забирають з собою вчитися. Є такі? Да, стажування. Ага, а як це відбувається? Це просто ось він приїжджає, каже, поїхали, повчимося десь в Ізраїлі? Да. Угу. Ну, тобто у нас є вже лікарі, які вже повчилися, по-моєму, 3-4 тижні. Вони навчалися і повернулися, збагачені знаннями. Сімейний лікар був, лор-лікар, гастроентеролог і, по-моєму, анестезіолог. Керівник місії Фріда Роман Гольдман, коли тут був в мене в гостях, він казав, що скоро до українських лікарів будуть їздити не виключено після війни, тому що в таких умовах, в яких працюють українські лікарі, коли їм швидко треба адаптуватися, перевчитися, дуже швидко опрацьовувати нові якісь протоколи для себе. Ми, нові. У нас практично кожен лікар володіє ультразвуковою діагностикою. Зараз, наприклад, вчимося робити ехо серця. Ну, електрокардіограма, ну, це зрозуміло, що це робить кожен. Тобто маніпуляції також. Тобто, да, абсолютно. Тобто такі мультифункціональні лікарі в нас з'являються через війну. З одного боку, це добре. Ви які скіли для себе здобули от під час війни? Щось нового навчилися? Дуже багато. Ну, дуже. Це все почалося з ТРО. Угу. Це неврологія. Це психіатрія. Ну, зрозуміло, гастроентерологія, кардіологія, ну і психологія. І я навіть поступила в магістратуру на психологію. Ага, оце прекрасно. Хоча, здавалося б, так, до війни, який може бути рушій? Ви вже професор, доктор наук, так, а тут раз і навчилися багато новому. І це, звісно, призведе до того, що ваші студенти також дізнаються більше і будуть більше вміти. От, до речі, хотів ще про студентів спитати, чи є великий попит на такі популярні зараз і затребувані професії, я маю на увазі парамедик, військовий хірург і так далі. Зараз взагалі зріс попит на військові спеціальності. Це стосується як таких військових, не пов'язаних з медициною, так і військових медиків. Да, хочуть. Але вже військовим медиком вони стають в інтернатурі. Тому все рівно треба пройти оці студентські кроки, студентські сходинки. Тобто все рівно вивчати медицину. Парамедиків ми не навчаємо в нашому вузі, але попит на парамедиків, ну, він завжди був. Він ще зріс ще до війни. Просто могло статися по-іншому. На фоні стресу могло і всіх цих картин, навпаки, молоді, юні дівчата та хлопці в 11 класі сказали б, ні-ні-ні, зараз кожного дня хірург шиє по кілька людей, рятує життя,
я на таке не піду. Бачите, але спрацювало в нас по-іншому. У нас працювало взагалі українці унікальні. І оцей український дух і розуміння патріотизму, і розуміння того, що, а якщо не ти, то хто буде? І якраз в медицину, в медичні університети достатньо багато поступило і буде навчатися першокурсників. Пані Оксано, зараз починається навчання. Коли ви будете встигати їздити ще із місією? Як ви все це так робите? Так навчання вже не припинялося. От літо було, там у студентів були канікули, можна було поїздити. Зараз як ви будете знаходити час? І куди далі? Куди далі Фріда рушає? Фріда? Сьогодні Фріда на Харківщині, на Херсонщині. Ні, Харківщина і Миколаївщина. Тобто Фріди залишаються всі її напрямки. Донецька область, Херсонська область, Запорізька область, Сумська область, Херсон, Миколаївська область. І це буде так для вас просто вихідний день поїхати? Так, це буде вікенд. Цікавий вікенд. Нормальний. Для вас ці поїздки, що вони дають? Я розумію, що це ваша місія, ви хочете допомагати, але ж ви маєте і для себе щось брати там. Це таке гарне запитання. Я думаю, що ці запитання задають собі всі волонтери. Неважливо, лікар ти, не лікар, медсестра, ви. Всі запитують сам себе. Да? Або один одного, або оточуючи запитують, навіщо. Якщо говоримо, наприклад, з такої точки зору, що більш було зрозуміло формальною, да, крім того бажання, тому що лікарі, вони є дуже такими, для нас велике значення має комплаєнс, да, і вони дуже співдружність до пацієнта. Крім цього, наприклад, для мене це дуже великий досвід. Це практичний досвід, тому що я не рахувала. Рахували колеги, тому що я вже не знаю, скільки місць я з'їздила, скільки дітей я подивилася. Підрахували, сказали, більше 50 місій і більше 5 тисяч дітей за рік. Тобто це дуже велика кількість, це досвід. Це не лише досвід, це розуміння ситуації, можливість прогнозу і можливість уже, я ж не лише лікар, науковець, тому що професор, ми всі писали, захищали свої роботи. І це можливість розуміння і планування і перенесення на глобальний рівень. Тобто прогнозування. Ці великі рекорди, до речі, я пам'ятаю один з ваших рекордів, коли ви з місією поїхали і за 2 дні 1500 людей оглянули. Здається, це було в Херсоні, якщо я правильно пам'ятаю. Я можу не згадати, напевно, це був Херсон. За цією статистикою, за цими цифрами, живі люди, абсолютно, яким ви допомогли, незважаючи на те, що їх багато, а пройшло за невеликий проміжок часу, ви надали їм кваліфікаційну допомогу, і вони вилікувались чи лікуються зараз, і таким чином ви рятуєте життя. Це є цінним. Ми дякуємо вам за вашу роботу. Дякую. І за те, що прийшли сьогодні до нас. Дякую за запрошення.